Андріан Бабюк – художник з Києва. Це 10-й пленер художника на Західній Україні. Я привіз з собою 8 полотен, вже 6 я майже замалював. 5 замалював, одне розпочав. І в мене ще скільки там? 3 полотна. Ну, я маю замазати всі полотна. Олена Світлична теж приїхала з Києва на Тернопільщині вперше. Жінка розповіла, у якій техніці пише картини. Треба швидко працювати. Я пишу картини в традиційній та нетрадиційній техніці. Це така складна техніка, бо вона об'єднує скульптуру та живопис. І я люблю багато експериментувати. Ось моя картина, ще вона не дороблена, тому що картини ми будемо представляти на виставці. Мені сподобалось, перше, це гарна природа, друге, це гостинність, і це такий простір для натхнення кожної людини. Художниця Світлана Мазоніна за час пленеру написала 6 картин. Осінь тут чудова, краски колоритні, і ти з природою общаєшся, і це дуже круто. Співорганізатор пленеру Михайло Навольський розповів, чому проводили пленер у Заліщицькому районі. Чудова панорама розташована неподалік міста Заліщик. Також дуже в близькій доступності є Джуринський водоспад, багато печер, які є туристичною, можна сказати, перлиною. Це має бути популяризація туризму в Україні, популяризація наших околиць, району, що в нас можна відпочити не гірше, ніж за кордоном, що люди бачили, що в нас є теж багато чудових, прекрасних місць. Писали художники олією, акрилом та акварелью. Михайло Навольський повідомив, що через рік планують зробити пленерну виставку у Києві та видати каталог. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопільщина.